Електронний вступ до НАТО. Очікується, що вже завтра Фінляндія та Швеція можуть подати заявки на приєднання до військового альянсу. А в ці хвилини в обох країнах тривають історичні парламентські дебати щодо цього питання. І про це прямо зараз поговоримо з Олександром Мусієнко, керівником Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, я вас вітаю, слава Україні! Вітаю, героям слава. Пане Олександре, просто безпрецедентний такий випадок за останні роки. Фінляндія та Швеція хочуть доєднатися до Альянсу. А як ви вважаєте, чи є в них шанси от найближчим часом все-таки бути частиною НАТО? І як на це можуть відреагувати інші країни? Я думаю, що так, що, скоріш за все, вони будуть незабаром членами повноцінними Альянсу, тому що, як відомо, в червні якраз має відбуватися саміт НАТО в Іспанії, в Мадриді. І якраз, я думаю, що одним із питань порядку денного може бути саме прийняття Фінляндії і Швеції до НАТО. І крім того, ми вже чуємо заяви від Сполучених Штатів, від Британії, від Німеччини, від інших країн про те, що вони вітатимуть це рішення і, звичайно, зроблять це для того, аби прискорити вступ Фінляндії і Швеції. Виникають запитання у Туреччини, там деякі застереження, я би назвав. Але я не думаю, що вони стануть на заваді, я думаю, що знайдуть дипломатичне вирішення цього, щоб дійсно був консенсус довкола того, аби Фінляндія і Швеція стали членами НАТО. Ну, це все продиктовано якраз російською агресією, тим, що Росія продовжує, крім ведення агресивної війни проти України, погрожувати Європі. І саме цим продиктовано рішення цих двох країн, Фінляндії і Швеції, інтегруватися до Альянсу. А як, до речі, може відреагувати на це Росія? Тому що була інформація про те, що росіяни підтягнули до кордонів з фінами важке озброєння. От як вони можуть відреагувати на це? Ну, вони поки що нічого там такого не підтягнули. І треба розуміти, що для нас, от, скажімо, якщо дивитися, спостерігати за цією ситуацією, то треба розуміти наступне, що Росія робить все абсолютно зараз, діюча російська влада, до того, аби провести деконструкцію і руйнування своєї неоімперської політики. Тому що що означає вступ Фінляндії і Швеції? Це означає, що абсолютно НАТО зможе контролювати з військової точки зору Балтійське море. Тобто можна сказати, що Росія ризикує бути замкнена в Балтійському морі і тільки до своїх територіальних вод довкола Петербурга, там і не тільки. З цієї точки зору це важливо. По-друге, це важливо з цієї точки зору, що якщо Росія дійсно буде продовжувати ці погрози і захоче перекинути якісь війська, ну, то вона просто вимушена їх знімати з українського напрямку, тому що багато боєздатних частин якраз зараз залучені до війни проти України. Це теж треба розуміти. По-третє, якщо Росія цього не робить, отже, вона втрачає, скажімо, іміджево-політично-репутаційно всередині. Російська влада втрачає перед своїм оцим же ж наелектризованим, агресивно налаштованим, розігрітим пропагандою суспільством, яке почне вимагати, так, а де ж реалізація погроз? А зробити цього на сьогоднішній день Росія не може. Тому вони, звичайно, що будуть продовжувати ці погрози, вони будуть говорити про те, що можуть бути наслідки, але і Фінляндія, і Швеція, вони прекрасно розуміють, що на сьогоднішній день для них виникає вікно можливостей, тому що Росія фактично зав'язла у війні проти України, в якій вона не має тих успіхів, на які розраховувала. І, звичайно, що вся увага зараз прикута, як би там не було, більше до України. І тому вони хочуть використати цей шанс. Ну і крім того, яка б реакція російська не була, я не думаю, що вони зараз готові починати якісь бойові дії. Треба розуміти, що Фінляндія, незважаючи на населення, трошки більше 5 мільйонів, має велику кількість резервістів, близько 300 тисяч. У них є боєздатна армія. Вони заключили контракт на закупівлю 64 літаків F-35 п'ятого покоління в американців. Шведи мають досить розвинений флот, мають сучасні підводні човни. По-перше, вони самі не такі слабкі, як можуть здаватись. І по-друге, вони зараз отримують гарантії безпеки на час оцей, який буде проміжок між рішенням про вступ до НАТО і безпосереднього їхнього прийняття до цієї організації. Вони отримали гарантії безпеки фактично від Британії
і Сполучених Штатів. І зрозуміло, природньо, що є в них сусіди, які теж їм допоможуть. Я маю на увазі країни Балтії, також Данію і Норвегію, які вже є членами Альянсу. Тому, щоб Росія там не задумувала, не замислювала, вони самі фактично змінили ситуацію, вони самі фактично призвели до того, щоб сталося те, про що вони так сильно начебто переживали, і те, що вони так сильно обговорювали, що НАТО може бути біля їхніх кордонів. Ну от, отримуйте. А все внаслідок тільки їхніх агресивних дій, тому що я хочу сказати, що до моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну, то такої підтримки вступу до НАТО, наприклад, в Фінляндії не було. А зараз ця ідея підтримується більш ніж 70% населення цієї країни. Росія, пам'ятаєте, погрожувала тоді ядерною зброєю. Чи будуть знову вони тиснути на ці країни? Ну, вони, звичайно, можуть тиснути, але вони повинні розуміти, що таким чином вони вже погрожують усьому західному світові. І не просто, скажімо, одній Фінляндії, Швеції, одній чи двом країнам. Вони погрожують уже НАТО. Треба розуміти усі наслідки цього того, що може бути. Тому, звичайно, вони погрожувати можуть. Але на сьогоднішній день, за інформацією розвідувального співтовариства як Сполучених Штатів, так і Британії, практичних кроків якихось, які були б спрямовані і вказували на те, що Росія готується застосувати ядерну зброю, їх немає. Я підкреслюю, на сьогоднішній день це фактична сторона справи. Тому те, що є погрози, це погрози. На сьогодні реальності підготовки до такого застосування немає. А те, що вони роблять такий шантаж, і те, що вони постійно погрожують, ну це тільки має доводити всьому світовому співтовариству, що на майбутнє просто доведеться думати про те, щоб йшло скорочення російських ядерних арсеналів в тій чи іншій формі. Тому що не може одна держава постійно погрожувати всьому світу. І погрожувати Україні, погрожувати своїм північним сусідам, погрожувати Європі, погрожувати Америці. Ну, це ненормальна ситуація. І так не має бути в сучасному світі. А як ви можете прокоментувати сьогоднішню от новину про те, що США заявили, що Україна може також скоротити шлях до членства в НАТО і обійти механізм ПДЧ, як от це зробили Фінляндія та Швеція? Якщо пам'ятаєте, то от Німеччина неодноразово там наголошувала, що не йде мова про вступ України в НАТО, а тут зовсім інша заява. Наскільки це реально для нас? І чи може це трапитися під час війни? Ну, давайте говорити відкрито. Я не знаю, чи може це трапитись безпосередньо під час війни. У мене є сумніви щодо цього. Треба говорити тут, я думаю, відверто. Але чи загалом це може трапитися після закінчення війни? Ну, теоретично може. Якщо ми отримуємо запевнення не тільки від Сполучених Штатів, а й від наших європейських партнерів в тому, що вони готові це зробити. І ми почуємо чітке запрошення і чітке привітання, як було в випадку з Фінляндією і Швецією, таких рішень. Тоді так, тоді ми можемо обійти і процедуру плану дій щодо членства. Треба розуміти, що план дій щодо членства, ця процедура, вона була придумана самими і затверджена рішенням самого Альянсу. І передбачено, що в принципі ця процедура може не застосовуватися в випадку, якщо буде рішення і консенсус всіх країн-учасниць НАТО. Тому тут поважна представниця Сполучених Штатів пані Квін, яка про це говорила, вона абсолютно має рацію і вона знає, про що говорить. Інше питання, що звичайно, вочевидь, починати інтеграцію до НАТО в момент повномасштабного військового конфлікту з Росією, це означає, що звичайно, в цей момент уже країни безпосередньо Альянсу, вони будуть зобов'язані вже захищати фізично і, зокрема, направляти свої військові контингенти для участі в бойових діях. У мене є сумніви, що окремі держави готові на сьогоднішній день це зробити. Але після війни, я думаю, що до цього, звичайно, можна повернутися. Пане Олександре, я дуже вам вдячний, що ви доєдналися до марафону. Це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.